Масштабний витік біометричної інформації. Ізраїльські дослідники безпеки виявили у відкритому доступі персональні дані понад мільйона людей. Серед них – працівники Скотланд-Ярду, банків та оборонних компаній з усього світу. У чому небезпека витоку, розбиралася Світлана Чернецька у Лондоні. Відбитки пальців, сканування обличчя, долоні та сітківки ока. Методи ідентифікації людини стають дедалі різноманітнішими. А отже, дедалі більше інформації про нас отримують компанії-посередники, які мали б відповідати за безпеку особистих даних. Втім, дослідники з Ізраїлю знайшли у відкритому доступі в інтернеті базу даних біометричної системи «Біостар-2». Вона встановлює програми доступу до закритих будівель, зокрема офісних приміщень чи сховищ. Для цього збирає відбитки пальців та скани облич. Технологічні досягнення змінили наше уявлення про безпеку, і біометрика грає еволюційну роль у виборі нашого захисту. Біостаром-2 користуються майже 6 тисяч організацій по всьому світу, зокрема уряди, банки та британська столична поліція. Як виявилося, дані цієї системи були не захищені та не зашифровані, тож хакери легко заволоділи інформацією про понад мільйон людей. Нам було зовсім нескладно проникнути в базу даних. Ми отримали доступ до мільйонів користувачів цієї системи. Ми бачили час, коли вони заходили в будівлі і навіть якими кімнатами користувалися. Відбитки пальців, скани обличчя, фотографії, логіни, паролі та особиста інформація – майже 28 мільйонів записів. Також дослідники змогли додати користувачів та їхні дані, щоб отримати доступ до будівель по всьому світу. Зокрема, постачальника медпрепаратів у Британії, компанії у США, Індонезії та Фінляндії. Якщо крадуть відбитки пальців, то маючи їх, можна отримати доступ до смартфона, банківського рахунку чи незаконно пробратися до будівлі. Проблема з витоком біометричних даних у тому, що на відміну від пароля, їх змінити неможливо. А незаконно отримані відбитки пальців можуть згодом виплисти під час розслідування злочинів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».